пов'язаних тішною статистикою, щогодини в Україні від раку молочної залози вмирає одна жінка, а кожні 35 хвилин комусь знову ставлять діагноз рак. Своєчасно діагностувати та вилікувати цю хворобу на ранніх стадіях відтепер можна і в Україні. У спеціалізованій клініці жіночого здоров'я інновація. Унікальність лікування полягає у використанні найновітніших технологій. Одна з них для комплексного лікування раку молочної залози за допомогою апарату Інтробім. У порівнянні з іншими сучасними методами лікування, існуючими на Україні, Інтробім дозволяє досягти максимальної ефективності у лікуванні раку молочної залози. Максимально сохраняється форма груди жінки, которая у нее была до операции. По результатам этого исследования за 4 года не произошло ни одного рецидива. Система інтраопераційного опромінювання створила справжню революцію у лікуванні раку молочної залози. Это уникальная возможность для женщин в нашей стране получить достойное лечение, сократить сроки послеоперационной лучевой терапии. Значно підвищити ефективність лікування раку, зберегти природну форму та красу молочної залози, зменшити загальний курс лікування. Все це запевняють представники клініки інновацій. Це реально саме завдяки унікальній революційній технології інтраопераційного опромінювання, яка відтепер є і в Україні.